Угорщина втретє заблокувала проведення в Брюсселі засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Зустріч комісії підтримали всі союзники Альянсу, втім Угорщина наклала вето. У такий спосіб Будапешт продовжує вимагати від України перегляду закону про освіту. Угорщина вважає, що він порушує права нацменшин, оскільки передбачає поступове збільшення навчання українською мовою. Україна йти на поступки не збирається, адже наш закон про мову схвалила Венеційська комісія.